Третій напрямок тиску Росії на Україну нарешті привернув глобальну увагу. Тепер уже ніхто у світі не зможе сказати, що Україна перебільшує, коли стверджує, що після Криму та Донбасу саме в Азовському морі тиск набуває вкрай небезпечного характеру. Йдеться фактично про блокаду всієї цієї акваторії для України. Як цього не допустити? Спробуємо з'ясувати сьогодні. А почнемо з питання про захоплених українських моряків. Їх уже вивезли з анексованого Криму до Росії в Москву. За інформацією російських ЗМІ, наших хлопців помістили в одиночні камери. Хто саме опинився в полоні та як морякам намагаються допомогти? Давайте подивимось. Їх 24. Вони різного віку та мають різні звання. Українські моряки та працівники СБУ. Зараз усі вони в російському полоні. Тамтешня Феміда безжальна і блискавична. Суду в анексованому Криму вистачило лише 2 доби, щоб на 2 місяці ув'язнити екіпажі всіх 3 захоплених суден і навіть перевести їх до Москви. Консульство України підтверджує факт нахождення в Лефортово 21 нашого воєнопленного і 3 воєнопленних, які в Керченській больниці після оказання медичної допомоги помістили в московську тишину. Рішення ось тут, у так званому суді Криму, штампували наче під копірку у закритому режимі. У залі були хіба що російські журналісти. Наших поранених хлопців, а таких 6, судили заочно. Судебне засідання проходило в дуже ускореному і швидкому темпі, тобто дуже-дуже-дуже швидко. І ще одна деталь. Арештовували наших моряків, по суті, зрадники. Судді, які після анексії Криму порушили присягу і перейшли на бік окупантів, на відміну від підсудних. Роман Мокряк – 31-річний командир Бердянська, катера, в якого поцілили росіяни. Майже всі його хлопці зазнали поранень. Зокрема, Андрій Артеменко – земляк Романа Мокряка. Вони обидва з Кіровоградщини. Обидва призовників були патріотично налаштованими, з високим рівнем мотивації. І свій патріотизм і мотивацію Роман Мокряк доводив не раз. До анексії Криму він служив на єдиній субмарині в Севастополі. І тоді, у 2014-му, офіцер відмовився присягати Росії. Зараз на суді Роман теж поводився твердо. Своєї провини не визнав, давати свідчення відмовився. Одесит Андрій Ейдер – підлеглий Романа Мокряка з Бердянська. Хлопця, якому лише 18, поранили під час обстрілу. Він наймолодший серед полонених. Ось усміхнений Андрій у сімейному колі. Це фото із соцмереж. До речі, саме тут, у соцмережах, його родичі повідомляють останні новини про сина. Щоправда, їх геть небагато, бо самі батьки про полон дізналися зі ЗМІ. Єдине про поранення і операцію Андрій зумів сказати особисто. Он позвонил своей девушке, но не со своего телефона. Сообщил, что он лежит в больнице в Керчи, что он ранен. Далі був арешт, заочний. Коли Андрій повернеться додому, як решта полонених моряків, не розуміє ніхто. Быстро это не получится. И это тоже на данный момент зависит не от нас, не от нашего правительства, а от правительства другой страны. Батько Андрія одразу після штурму катера написав, що пишається сином. А мати розповіла, що її Андрій із дитинства мріяв стати моряком. І став. Мрія дитинства, яку він теж втілив у життя. Богдан Небелиця – 24-річний старший лейтенант, командир захопленого катера «Нікополь». Офіцер родом із Сумщини. Навчався спочатку в Севастополі, а потім в Одесі. Про Богдана всі дізналися ще 2014-го. Ми покажемо, що ми. На цих кадрах Богдан разом із іншими курсантами під час підняття російського триколора над училищем співають український гімн. Олег Мельничук – молодий 23-річний черкащанин зі Сміли, командир 3-го захопленого судна, рейдового буксира із кримсько-татарською назвою «Яни-Капу», тобто «Нова Брама», який таранили росіяни. Олега вже називають українським героєм. На беззбройному маленькому буксирі він зумів зіштовхнути та пошкодити 2 російські кораблі. А на суді Мельничук затребував перекладача, бо не розуміє російської. Готов доказувати свою невиновність. Він розуміє, що це політичні дії
которые совершает Россия для того, чтобы дискредитировать Украину. И ця дискредитація України може перетворитися на цілком реальні тюремні строки. Нашим морякам росіяни шиють незаконний перетин українського кордону, а покарання за це від 6 років за ґратами. ФСБ одразу, буквально наступного дня після обстрілу, як доказ, виклала псевдозізнання. На короткому відео 3 українські моряки говорять про перетин кордону. В українських ВМС певні, їх змусили це сказати. А тут навіть видно, що затриманий читає текст. Осуществил переход через Керченский пролив. После пересечения государственной границы Российской Федерации визуально наблюдал корабли пограничной службы ФСБ Российской Федерации. Крім того, у радіозаписах військових, які з'явилися у мережі, добре чути, як на українському кораблі після російського обстрілу викликають допомогу і чітко називають свої географічні дані у нейтральних водах. Рухають по Керченській протоці до Чорного моря. Наміри застосування зброї немає. Зброї агресії немає. Зброї не застосовую. А оскільки моряків захопили у нейтральних водах, то вони мають статус військовополонених, а не порушників кордону. Тож напередодні український Мін'юст звернувся до Міжнародного суду з прав людини з проханням захистити наших моряків. У наша чітка позиція, що вони є військовополоненими, до них повинні застосовуватися всі гарантії захисту, які визначені Женевськими конвенціями. І вже сьогодні Європейський суд зобов'язав Росію надати інформацію про захоплених моряків, адже наразі всі дані про стан наших хлопців вкрай скупі. Москва фактично намагається їх сховати, навіть завжди дають можливість зустрічі з адвокатом. До речі, координувати роботу міжнародної групи адвокатів з метою звільнення моряків буде російський правник Микола Полозов. Про це повідомив голова МЗС. А ще уряд виділяє полоненим гроші, зокрема і на захисників. За 100 тисяч там записано, на що ці кошти може родина витратити. Ну, на власний розсуд. В тому числі на адвокатську підтримку. Збирає полоненим морякам гроші не лише влада. За ці кілька днів українці вже зібрали майже 500 000 гривень допомоги. Родні цих моряків знаходяться далеко і не мають можливості знаходитися з ними рядом. Поэтому оказати їм допомогу, підтримку – наша з вами обов'язаність і долг. А ось на цьому фото – їжа, шкарпетки, чай, серветки. І ці речі безцінні, бо їх українським морякам, не боячись репресій, несуть люди на окупованому півострові, ще раз доводячи, що Крим – це Україна. Інна Томіна, подробиці тижня, телеканал «Інтер».